Ну, попробую деяк то значить, скомбінувати. Ну, позирайте, по-перше, починаємо з того, що коли існує термін Закарпаття, місцеві жителі, ну, будемо говорити правду, до 20 століття, до середини 20 століття, так себе ніде не ідентифікували. Причому не важить абсолютно, чи це був русин, чи це був словак, чи німець, чи жид, абсолютно не мало значення. Він ніде не говорив, що він живе на Закарпатті. Тобто для нього Закарпатами було то, що було за Карпатами. Тобто, зрозуміло, це є Галичина. І все далі за Галичину. Закарпатські або Русі, закарпатські або українці, або закарпатські русини – це все зв'язано із термінологією 19-го лише століття, не раніше. Значить, тими, або, наприклад, Орлай вживає такий термін, але він вже виїхав був у Росію і він називається Закарпатами, що є логічно. Або, наприклад, це говорить Буділович, або це говорить Погодін, або це говорить Полівой, або це говорить той же Драгоманов, якого ми вже низько згадували, або то говорить... Єдним словом, сек існують точно не місцеві. Це один момент, і до нього треба абсолютно, скажімо, нормально подійти. Цього основали і націоналісти, і комуністи, але фактично не домашнього витвору, не домашнього виробу, а принесено або занесено щось імпортоване іззовні, ізвон. Абсолютно це не означає, що когось із місцевих симпатиків чи націоналізму українського, чи комунізму. Так, абсолютно нормально, бо треба теж це розуміти. У 20-30-х роках комуністична партія була найбільш брала електорального поля на всіх виборах до словацьких парламентів і так далі. Вони симпатично ставилися до цього терміну, і вони основали його так само. І я абсолютно так теж до цього ставлю нормально. Но кожен шесток знає свій сверчок. Тобто ми не можемо цей термін взяти і екстраполювати на 9-10 століття. Тобто до 20 століття він пасує, бо є вже його носії, тобто є маркери ідентичності, є географічна ментальність, котра вже є співмірна своєму часові, своїм стереотипам, своїм ідеологемам, культурі часу і так далі. Ну, щось тиче 9-10 століття, то перебачте, то ясно, що не може бути. Тому коли я пишу про Закарпаття, я фурт беру там у лапки. Я маю його дуже відносність в тому сенсі. Просто для широкого читача, так, хоч ясно, що книжки більше писали для професійної аудиторії, істориків, значить істориків церкви, будемо вже так більше, ще ми вузької аудиторії, не взарівших істориків. Так. Але для широкого читача я хочу його все-таки зосередити на тому, що я би хотів фокус робити на Закарпатті. На це не дуже виходить. Ну, а тепер вже розвивати, значить, в широкому такому контексті, більше інтерпретації, то ми мусимо гадкувати на те, що Русь і слов'яни, значить, у 9-10 столітті, значить, це є далеко не ідентичні, не тотожні поняття. В середовищі слов'ян із того всього, що яся начитав, руси нігде не розуміли як слов'яни. Нігде. Я говорю принаймні до того, поки Аскольд у 882 році не стає жертвою Хельга або Олега, котрий є воєводою малолітнього Інгвара або Ігоря, так, і приходить сюди з Новгорода, де помирає, значить, його отець Інгвара Рюрик, так, і він тут фактично скидує, вбиває Аскольда і Діра, на кілька це всіма порозписувано. Вбиває за що? Що вони були вже не язичниками, а були християнізовані. І ми знаємо це з листів патріарха Фотія 860-х років, принаймні 2 рази є упомянки про це все, так, що точно Аскольд був хрещений під час якогось із інвазії на Царгород. Але Хельгові або Олегові, Хельг це варязьке його ім'я, або нормандське, так, йому це абсолютно не підходило. Но важно є той другий момент. Він не Новгород проголошує матір'ю городів руських, а якраз Київ. І це є, чи і це було свідомо зроблено Хельгом, так, щоб фактично саме туйки це робити. Чи так? Я думаю, що ні. Він просто не хотів бути пут Інгваром, або який уросте, як Ігор, так, а стати все-таки якимось самостійним правителем. Ось як фурт є для людини. Психологічно хочеться бути панувати над кимось, владарювати і так далі. І скорше всього в нього і все було. І я думаю, що ми мусимо тільки говорити про те, що Русь зайшла в слов'яни у 882 році вже у владу, тобто конкретну владу. Бо і Бравлін перед тим, і Аскольд із Діром, вони також були варягами. Ну, їх слов'яни так називали. Вони були норманами, вони були чужинцями, повім інакше. Так от, у слов'янському середовищі
починається поступна від Хельга або від Олега русифікація. Цей термін, звісно, відноситься до 19 століття, до 20-го, або ми можемо його умовність, як кажуть, захоснувати щодо періоду від кінця 9-го і потім у 10 столітті. Бо, наприклад, ми точно видимо, що аж до Ярослава Мудрого, включно до його смерті, до 1054 року, руська дружина, це була не випадково абсолютно хроністами названо руська дружина. Нігде ви не знайдете словотворення слов'янська дружина. Руська. Чого? Тому що дружиною, тобто воїнами, могли бути лише представники еліти. Руси, в даному випадку, як вчорашні чужинці, котріся поступно спочатку русифікували слов'ян, а потім все самі слов'янізували, в тому ж самому слов'янському середовищі. Лише і по простій банальній причині. Слов'ян було більше за русів. Но все одно носіями цього маркеру ідентичності міг бути лише воїн, або міг бути боярин, або міг бути князь. І фактично ми видимо, хто перший у нас має лише вже не варязьке, не нормандське ім'я, а вже слов'янське. Святополк. Святополк, наприклад, його мати, Ольга, да, і отець Інгвар, Хельга і Інгвар. Вони не були слов'янами. Оце були честі і послідні нормани. А уже Святослав, так, він стає фактично лише на половку, я будемо так казати, як дітвак їхній. А вже далі він стає ким? Дає вже більше слов'янам. І ось і погоди, і так далі. Ну, а тепер кіться назад вертати до того, щоб цю комбінацію якусь розкрутити, ну, позираємо так. Чи могло мати вплив християнська місія Кирила і Мефодія? Причому треба добре розуміти, я скорше би так казав, я там десь таку, як кажуть, свою гадку припускав, чи могло йтися про біритуалізм у їхній місіонерській діяльності. Бо позираємо, у неї піддані візантійського імператора, у неї самі слов'янами, але перепрошую, греками, але із слов'янізованого середовища, бо Солунь, так, Солоніки нинішні, там жило повно слов'ян, зато вони з малого віку, вони знали слов'янський язик. Їм легко було писати потім, глаголицю, тобто робити граматику для слов'ян, так, конкретно для мораван. Чи вони внесли цю, а з другого боку вони мали дозвіл, так, від кого? Від Папи Римського, скажімо так, від Риму, для того, щоб займатися місіонерством. А для чого було цей дозвіл треба мати? Та тому що фактично між Константинополем і Римом уже на цей момент, на 860 рік, території були майже поділеними. І треба повісти правду. Візантія на цей момент своєї територіальної юрисдикції межі слов'янами не мала. Перша держава слов'янська, де буде мати Візантія свою юрисдикцію, це буде що? Це буде Русь. Або то, що історики назвуть Київська Русь. І це теж буде назва лише 19 століття. Лише 19 століття. Тому ясно, що фактично, коли ми говоримо про період другої половини 9 століття, то тут треба виходити з того, що маючи візантійське підданство і римську індульгенцію на проведення на теренах Римської церкви або юрисдикції латинських діоцезів із Пасау і Зальцбурга, тобто з Німеччини і сучасної Австрії, вони мусили хоснувати і мусили користуватися тим контекстом культури того часу, який вони там сприймали. Тому абсолютно є, що вони християнізують мораван. Но чи моравани до цього часу не знали Євангелія? Ні. Вони знали, бо ми знаємо за часи князя Моймира, уже у перших, скажімо, десятиліттях 9 століття, вони зналися з християнством, якого? Латинського обряду. Тому що Пасау і Зальцбург були географічно близько. З другого боку, чи вони християнізували нинішніх словаків, як ми кажемо, русинів і так далі. Про русинів точно гадки не є ніякої. Але є упоминки про слов'ян. Даже папська була Адріана II 880 року Руно, де се призначає архієпископом Сріємським, титул він мав від уже архієпископії, котра не екзистувала реально, вона лише була евентуальна архієпископія, так? Він дістає цей титул, але він стає архієпископом, так, цілої слов'янської провінції, бо і моравани, і слов'яни, так, і вони все-таки є слов'янами. Но в папській буллі він чітко дістає та інших слов'янських народів.
по цими іншими ми можемо собі, як історики, ясно, що припустити, да, прифантазувати хоч що. Но тут треба бути дуже обережним, дуже відповідальним. Значить, не можна припустити думку, що йдеться, що вони були місіонерами із легітимністю від Папи Римського подля всіх слов'ян. Тобто я розумів уже і слов'ян тих же живуть на Русі, так? Чи йдеться про ісе. Я не думаю. Я не думаю, бо позирайте, ми не маємо фактично величезних, навіть якихось мінімальних доказів того, що до 10 століття, до християнізації Аскольда, це є особний випадок. Так? І тих близьких його людей там у Царгороді, воно це не тикало вшитких слов'янського світу цілої Русі. Потім ми маємо випадок із Гольгою, да, яка була хрещена як княжна. І так само ми видимо, що значить, Константин Багрянородний, так, чи Порфірородний, котрий її приймає, він її влаштовує якісь там помпезності, але лише з одного, що вона була вже не варварка, вона вже не була не дикунка, вона вже була хрещена, тобто вона вже належала все-таки до цивілізованого світу. Бо в цей час світ це ділив на християн і на поган. Тобто дуже маркер був поділу дуже, як кажуть, простий і всім зрозумілий. І до цього часу, і навіть до часу хрещення Володимиром, так, і свого хрещення, бо я тут буду більше стояти на тому, що він міг прийняти хрещення в 987 році, ще в Корсуні, ну, тому Корсуні Кримському, так, Херсонесі, або інша може бути його назва. А вже потім, коли він вертається, так, значить, разом із жоною, із, значить, Анною, як сестрою Василя Македонянина, візантійського імператора, так, тобто людини пурпурової, так, нобілітету, він вертається в Київ, і тоді вже відбуває хрещення уже держави, тобто Русі як такої. Все одно ми жодних упомянок про те, що участь могла піти хвиля, або якась бодай мінімальний вплив не маємо. Єдиний є виняток, єдиний – Перемишлянщина. Чого? Переміські землі, або це територія Польського королівства, часів, значить, Болеслава Хороброго, тобто фактично від моменту утворення самого Польського королівства. Тут є підстави думати чого, бо частина учеників Мефодія тікає якраз туди. І є абсолютно нормально, коли історики і з цього боку, і з того боку, і, наприклад, той же Ігор Скочеляс у Львові, так, добрий, порядний історик, теж припускають, що може бути вплив Кирила і Мефодія якраз на хрещення тих слов'ян, котрі жили десь там, да, подля Перемишля, де сучасне місто Перемишль. Так. Або це є єдиний фактично упом'янок. Тобто ми не можемо цю, скажімо, таку теорію, цю гіпотезу розвивати і, як кажуть, накладати на другий. А вже не можемо чого, бо після 988 року якби потреби в тому не було. Ну і другий момент, який мене дуже насторожує, що я не хочу розвивати Кирило-Мефодіївську десь за границі Карпат, тобто на восток, значить це є Кіття-Мете, значить йдеться про із повісті минулих літ, є декілька упом'янок про так звані червенські міста або червенські гради. Значить, мова йде про, значить, ту гіпотезу, що оті білі хорвати, чи рештки їхні, або ті кося зостав, як хорвати, так, які жили перед Карпатами і за Карпатами, бо археологічно вони так се знаходять фактично. Так. Зараз вже професор з Львівського університету імені Франка Леонтій Войтович більше говорить, і я думаю, що з ним все може погодити, про феномен карпатських хорватів. Тобто йдеться не про білих хорватів, бо знову ж таки візантійські хроністи білим і чорним називали добре і зле. Тобто фактично всі, що були християнами, це біла, бялла, так, а все, що було не поганими або не християнами, було нігра, тобто чорне. А це, до речі, перекочувало часто і середньовічні хроністи ці терміни часто хуснують. Наприклад, той же Кезуї, значить, мадярський хроніст того ж періоду, де магістр Петр 13-14 століття пише про Нігра і Белла Хунгарія. То значить, що є частина нехристиянізованої ще якоїсь там мадярщини, да, яка не прийняла Євангеліє. Так? І тепер я що хочу повісти. Позирайте, 981 року, після того, коли Володимир стає вже князем, так, починається і до 993-го. Там є 3 або 4 епізоди, коли се згадують так звані червенські гради. Це значить Червен, Белс, Холм. Де він іде походами, так, на них, і змушує їх платити все-таки ту данину, то полюддя, котре се збирало ще класично за Ігоря, він стає жертвою того. Да. Що це значить про мене, як історика, значить, про ті часи? Це значить, що місне населення, то значить ті русини чи слов'яни, не важить, як колись ми вже там ідентифікували, да, бо це все-таки ми говоримо про 10 століття, це дуже тяжко, це не 19-те.
вони не платили, це значить, вони не визнавали себе залежними від київського князя. Тому він раз прийшов, заставив, а значить вони після цього опять не платили, він знову приходить їх і знову їх заставляє. І тепер момент. Так де ці червенські гради знаходять? За Карпатами чи під Карпатами? Під Карпатами з того боку чи за Карпатами з того боку? Я говорю про те, що Київ не йшов на тих хорватів, то скорше всього все це тиче нинішньої Галичини. То значить Червен, Белс і Холм. То і міста, котрі є ут цього регіону, де була місія Кирила і Мефодія, за Карпатами. І знову ж таки, воно це не поширило від Переміського єпископії, Переміського єпископства від 11 століття абсолютно на той момент. Тобто тут я вижу, що треба много би ще доробити, щоб знайти, а десь кінчала або десь починала отакі два феномени. Кирило-Мефодіївська традиція християнізації і Володимиро-Київська традиція християнізації. Тепер, коли приходять мадяри з кінця 9 століття, так, значить, частина якихось русів могла з ними прийти. Ну, могла. Чи слов'ян із того ж боку. Чи вони були християнами? Ми не знаємо. Бо, наприклад, ті могильники, де є значить, мадяри і слов'яни, є общі такі могильники, є деякі християнські там рамена, є деякі, скажімо, християнські якісь символи. Вони говорять лише про те, що ми точно не знаємо, чи це були ті місцеві слов'яни, котрі могли десь евентуально бути хрещеними, не знаємо як, в який спосіб, але могли дійсно вірити у Спасителя. Чи це могли бути ті, котрі пішли з мадярами, чи ті, котрі тікали від мадяр, це не ясно. Но сам факт, що якісь носії, значить, примітивні носії того християнізації, якісь обстали після Кирила і Мефодія вже, коли прогнали їхніх учнів, моглися зостати, я абсолютно не відмітував. Но я їх доказати не можу. Це є біда. А тепер другий момент. То, що ми вже говоримо про русинів, які приходять із Росії, уже після 988 року, тобто вже після кінця 10 століття, я значить 11-12 столітті, ясна річ, що вони вже мали приходити, котрі знали Христове Слово, котрі знали Слово Боже, котрі вже були, можливо, християнами. На кілько вони були християнами, на кілько вони були не християнами, чи додержувалися тих заповідей, чи тримали пости, чи то. Це вже теж ми не знаємо. Але ми можемо більше тут припустити, що вони вже були християнами, ніж не були християнами. Тому ясна річ, що вони десь тут вже змішали з тими, що залишили лишки або залишки тих носіїв Кирило-Мефодіївської традиції. І в всякому разі ми видимо точно, що до 13 століття, до татарської інвазії, мадярські королі, котрі самі, бо ми повіли би зараз католиками, але толерують візантійський обряд повністю, так, ми 100% можемо повісти, що ніякого переслідування їх за те, що вони були не католиками, а обставалися, скажімо, у візантійській традиції, тобто були православними, якби ми зараз говорили в цих термінах, таких досить, як для мене, не дуже зрозумілих, бо вони починають вже процеси конфесіалізації значно пізніше, з 17-18 століття, їх, скажімо, перенести назад туди на 11-12 дуже тяжко. То значить що? То значить, що коли в 1208 рокові папа Інокентій пише письмо до мадярського короля, і він йому фактично дорікає, докоряє, що позирає, у тебе повно грецьких монастирів. Ну, грецькі в розумінні, коли кажуть грецькі, то значило не грецькі за національністю, бо там були греки, то значило греці рітус, тобто грецького обряду, або візантійський, або візантійсько-слов'янський, я би більше, можливо, навіть припустив. Бо все одно це якісь повставали, і з тої традиції Кирило-Мефодіївської, а то були лише слов'янські, ясно. І вони якийсь вплив мусили мати, в тому числі, і всі знамениті мадярські монастирі, які потім стануть латинськими. І він говорить про те, що єдине лише в тебе є латинського обряду. Тобто це точно ми говоримо про період на початок 13 століття. Потім ми маємо ту історію із знаменитим Латеранським, 4-м Латеранським собором 1215 року, де конкретно 9-та Конституція, 4-та її частина, говорила про те, що значить, у нас йшло хіба про греків, але в греків, опять же таки, не про національність йшлося, а греків у грецькому обряді, грецько-ріту. Що на тій території, якщо на Юднів, є і того обряду, і того, то не можуть бути два єпископи, а мусить бути лише єпископ латинського обряду, котрий собі із найбільш порядних людей, священницького, клирицького стану, призначить собі кого? Обрядового вікарія.
Чи і це зараз так пішло? Думаю, що ні. В 13 столітті я не вижу цього. Но коли прийшли татари, після 1241-1242 року католицька церква і в особі папи, і в особі, скажімо, католицької ієрархії латинського обряду вже в самій Мадярщині, абсолютно інак зачинять позирати на тих, хто не є латинського обряду, або хто не є в їх розумінні католиком. Вшитких, хто не є католиком, вони відносять до одного терміну, котрий ми, всі вшитки, до 13 століття не знайдемо ніде. Це схізматикус. У Мадярщині терміну схізматикус до другої половини 13 століття нікого не знайде. Він це не хоснував, бо його не було до кого захоснувати. Причому позираємо так, розкол у вселенському християнстві стається у середині 11 століття. І це значить про що? Що добрих 200 років про цей розкол в практиці, релігійній практиці, на місцевому рівні, в каждоденній практиці, не важить, чи йшлося про мадярів, чи йшлося про слов'ян, чи йшлося про нігра, чи про Белла-Гунгарію. Абсолютно не знаємо. Тут не екзистує. Наоборот, ми видимо, що є певна така толеранція. Но вже після татар чогось у католицькій еклезіології формується така думка, що татари дуже сильно зіпсували слов'янську ідентиту, слов'янський обряд, так, в тому числі. І тут треба щось із тим робити.